Польская телевізія представляє фільм з серії «Подорожжі Тюхті повний пригодов». Кульпани кохаю, подруже, далеке і цілком не дуже, а жаби та добре чекати, оддадзьом останні виходи. Dlatego w podróż wyruszamy i was także zabieramy. Jajolotem, kulpolotem, żabolotem, śmiecholotem. Uwaga, wszyscy wsiadać! 3, 2, 1, start! Тюхтєва сафари. Ой, тюхтішка, це буде чудовне сафари. Довгий поход і полювання. Але ми, зрозуміло, полюємо фотоапаратом. О, тюхтя, Моніка. Вітанки, вітанки, ми приїхали на фотосафари. Ой, як приємно повсюди мати сябру. Гэта будзе сафары. Пастраляем. Памятай, сланы. Слановыя біўні вельмі каштоўныя. Зразумела, шэфе. Ніводная клетка не застанецца пустою. А ёлечкі сапраўдныя сланы! Покажите пригоженько хобот. Дякую. Ой, это паляўнічыя. Ай-яй, яны палююць на слоніка. Я вам покажу. Калі я яшчэ раз убачу вас со стрельбами, пашкадуеце. Ты добра яму сказаў, чухцячка. Псік. Калі мы іх папросім, мо яны сфатаграфуюцца са мной. Вы зараз побачите, як выглядає полювання. Побачим і посміємося. Браво, пригожий стріл! Які елегантні полювнічі. Лепіу, лепіу. Якоє у? Лепі, утякаймо. Кіті-кіті, добрий котик. Перестаньте, козыча. Усміхніться. Вось-вось, усміхніться. Ти двоє хіба зрозуміли, що звіри повинні жити на свободі?
А это вам на сутешение. Гэта ваши здымки? Так, наши. Я могу купить все для моего часопису. Ой-ой, я так затужила за нашим любым домиком. И я тужил за домом, але чакаю наступного подорожжа. Ага.